Стосовно, я вже бачу не перше таке повідомлення про те, що ті ув'язнення, яких зараз вербують на війну в Україні, рашисти, вони дезертують, вони когось вбивають, щось крадуть. Чи можемо ми говорити, що зараз це набуло системного такого явища у армії ворога? Ну, наразі б я не говорив про систему, бо я усвідомлюю, якою має бути система. Але подібні речі, те, що вони будуть часто відбуватися і з кожним днем все чаще, ми прогнозували ще навесні минулого року, коли оцінювали і аналізували ситуацію, яка може трапитися на українсько-російському. А особливо восени минулого року, тоді, коли почали залучати, по-перше, мобілізованих громадян, які не хотіли воювати, які раптом усвідомили, що вони не є активними адептами і прихильниками політики Путіна, його агресивних принаймні. І в той час, коли вони почали відбирати, мається на увазі російські окупаційні війська, в даному разі приватні злочинні угрупування, як компанія Пригожина, почали відбирати росіян з в'язниць. Відповідно, нескладно було нам спрогнозувати, що подібні ситуації будуть мати місце, але коли говорити про темний характер, ми обов'язково його побачимо, ми обов'язково про це скажемо. Зараз ми можемо говорити, що тенденція а от характер ми побачимо, їх будуть десятки. Пане мене, вибачте, що я вас перебуваю. Трошки бачимо, ми зараз почали з проблеми зі зв'язком. Погано вас чуємо. Зараз давайте спробуємо поновити зв'язок, бо важко слухати і не розуміємо, що наш гість каже. Іван Варченко, нагадаю, зараз з нами на зв'язку. Ми обов'язково продовжимо трошечки згодом нашу розмову. Ну а поки що я додам інформацію, яка станом на зараз. До речі, як вже казала, сили оборони зараз перевіряють інформацію про ліквідацію рашистського генерала. А отже, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень у ефірі національного телемарафону сказав наступне: ця інформація уточнюється, думає, що буде її оприлюднено належним чином. А цьому передувало те, що ввечері 12 червня в соціальних мережах з'явилася інформація про ліквідацію начальника штабу 35-ї загальновійськової армії Росії генерал-майора Сергія Гарячова чи Горячева на Запорізькому напрямку. Це сталося. Ось така інформація. Ну, поки що це всі офіційні коментарі, які ми щодо цієї події бачили. Чекаємо на подальші якісь деталі. А тим часом знову з нами на зв'язку експерт з питань нацбезпеки Іван Варченко. Пане Іване, так, давайте перевіримо зв'язок. Чи мене чути? Вас чути, але зв'язок в тих широтах, в яких я знаходжуся, може бути і звіюватися вітром. Розуміємо. Так, дозакінчуйте, будь ласка, вашу думку. Щодо тенденції, так, тенденція є, але чи стало масовим явищем? Ні, не стало. Масове явище ми точно побачимо. А при цьому, чи можемо ми говорити, це були вагнерівці, чи це вже можуть робити найманці в'язні з цих Шойгу, які належать згонів Штормзет, вони, здається, називаються? Якщо ці істоти мали минуле в'язничне, відповідно були мобілізовані з в'язниці, я думаю, ми ближчим часом дізнаємося деталі, але я думаю, це такі колишні недобитки вагнерівців, які можуть в такий спосіб виявлятися. А так, будемо за цим ми всім, звичайно, що слідкувати. Загалом, ми можемо зараз сказати про те, які стосунки зараз між цими терористичними організаціями, які ПВК на Росії називають, між регулярною армією. Також там про загородзагони вже не одне слово було сказано. Днями з'явилося відео, зняли на дрон, як загородзагони розстрілюють рашистських військових. І дуже багато про це військові наші говорили. Зараз ми можемо якось скласти враження, як це все функціонує? Там воно зазнало змін? Можемо. Можемо. І ми вже бачимо, що це стає тенденцією, а саме конфлікти між різними приватними військовими компаніями, між різними військовими причинами, з громадянами, які активні дискусії, в тому числі публічні, зі звинуваченнями, з серйозними претензіями і відповідно з тими, які точно матимуть наслідки.
І наслідки ці, скоріш за все, будуть не на користь точно російських збройних сил. Ми розуміємо, ці тенденції теж збільшуються, продовжуються. Я нагадаю про історію між Гіркіним і Пригожиним. Я нагадаю про між тим же Пригожиним і Кадировим. І зрозуміло, що ці конфлікти, звичайно, накладаються в тому числі на очолюване ними організовані злочинні угрупування. Тому надалі ми бачитимемо лише розширення подібних конфліктних ситуацій, ще й через те, що, як бачимо, ані офіційна пропаганда, ані офіційні інструменти адміністративного впливу і військової вертикалі не мають можливість впливати і не мають можливість знижувати градус цього конфлікту, а навпаки він розростається. Так, ну будемо, звичайно, що ми сподіватися на те, що це нам все на користь зіграє, ну але наші хлопці, дівчата не чекають. Збройні сили України вже просуваються на декількох ділянках фронту, мають локальні успіхи. Отже, в ході наступальної операції сили оборони України прорвалися на відстані від 500 до 1 кілометрів до 1 кілометру на Бердянському напрямку. Отже, площа території, взятої під контроль, склала до 3 квадратних кілометрів, розповів речник Українського генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Водночас заступниця міністра оборони України Ганна Маляр додала, що на Бахмутському напрямку просування за добу склало ще 250 метрів, на Турецькому – 200 метрів. Українські війська наступають попри важкі умови. Це і мінні поля, і нальоти авіації, також вогонь, артилерії і удари дронів камікадзе з боку ворога. На даний момент бої йдуть у районах Малої Токмачки, Данилівки, Макарівки, також поблизу Ягідного на Бахмутському напрямку та Веселого на Лиманському. Ну, мабуть, що й не лише там, але, ну, по-перше, я так розумію, що тут ми говоримо про ті ділянки фронту, де рашистська армія вгризалася, знову ж таки, в ті метри, і там просто вони давалися величезними їм втратами. Зараз ми це все повертаємо. І з іншого боку, ми зараз можемо говорити про якийсь наступальний імпульс, чи ще зарано робити якісь висновки? Наразі відбувається з боку українських сил оборони активне промацування можливостей, спроможностей і слабких місць в ворожій обороні. Ми розуміємо, що ми використовуємо всі можливості і розвідувальні, і розвідки боєм, і наступальними діями. Так само і виснажуємо з одного боку ворога, з іншого здобуваємо нові території, виходимо на нові висоти і позиції, з яких маємо можливість бити ворога по флангах. То, відповідно, зараз відбувається те, що називається активними контрнаступальними діями, активною обороною, і ми наразі практично по всій лінії фронту, особливо і ці напрямки у нас знаходяться на трьох напрямках, маємо часткові успіхи, але я радий набратися зараз терпіння і розуміти, що сьогоднішня війна – це не кіно про війну, і нам треба дати можливість і емоціями там, або надто очікуваними емоціями, або емоціями наслідок якихось втрат, чи тим, що вони не відповідають нашим очікуванням, щоб не давати можливість сформувати негативне тло цього контрнаступальних дій. Тобто українці знаходяться в активній зараз фазі. Ми здійснюємо наступальні дії практично по всіх ділянках фронту. А стосовно успіхів, буде дуже погано, коли ми пробуватимемо міряти кожним днем чи кожною годиною в режимі онлайн, тому що війна, ще раз повторюся, це все-таки не кіно, не книга. Ну, це які полягати і тактичних завданнях і вирішувати різні, знову ж, мати ефект, той, який є публічним ефектом і очікуваним ефектом, а з іншого боку може бути ефект, який розрахований на завтра, на післязавтра, на те, що він проявиться через кілька днів. Тому запасаємося терпіннями,
стежимо за інформацією від Генерального штабу, розуміємо, що там аплодувати починаємо після того, як маємо офіційне підтвердження щодо того, що звільнення українське відбулося чи іншого пункту, і загарбники вигнані звідти. Ну от так, в спокійній рішучості і в підтримці Збройних сил далі продовжуємо війну російським загарбникам. А так, але водночас, знаєте, тут якось кидається в очі, що на російському пропагандистському телебаченні якось дуже багато уваги саме контрнаступу українському присвячено, і вони вже наповно про нього кричать. До речі, багато західних видань теж публікували пов'язані з контрнаступальними діями матеріали. Ну, але якщо з західними партнерами більш-менш все зрозуміло, чому на Росії зараз так багато уваги до цього прикуто? На Росії прикута увага ще й тому, що Росія поступово втрачає цензуру над каналами. Вони б з великою радістю показували, що нічого не відбувається. Але інформація про українську війну і про українські наступальні дії зараз стає основною інформацією на російських новостійних каналах. І ми розуміємо, що це теж провал інформаційної політики, бо вони б говорили зараз про успіхи, здобутки і відкрили б десь якусь школу. Краще, ніж розповідати про те, як російські війська знову десь відійшли на кращі тактичні позиції через те, що українці там наступають. І в черговий раз розказали про мільйони знищених українців. Тому це з одного боку, так. З іншого боку, звичайно, це чим далі, тим більше болить. Воно охоплює все більше верстви російського суспільства, інформація про війну. Вони намагаються від неї зараз втекти, але їх намагаються цими інформаційними каналами назад притягнути, готуючи, можливо, до того, що далі треба буде зусилля, треба буде мобілізація. І в будь-якому разі Росія відпрацьовує тими стандартами, якими звикла відпрацьовувати, бо вона не здатна ні на що інше. Через те увага до української до війни вона буде в силу різних, в тому числі тих причин, які взаємно заперечують одна одна, нібито. Але насправді ну така от природа вже абсолютно брехливої Російської імперії, що вони не виходять уже з власної стратегії, а змушені реагувати на той порядок денний, яким пропонуємо ми. Так, от, до речі, я так розумію, що їм теж зараз треба якось, не знаю, чи підбадьорювати своє, чи мотивувати населення, бо там якісь у них і в структурі, я так розумію, зміни, зокрема, дуже багато зараз розмови йде про цей указ Шойгу, який зобов'язує, так розумію, ПВК різні підписувати контракти, там вже кадирівці на камеру підписали, Пригожин при цьому демонстративно відмовляється це все робити. А як тут може далі розвиватися події? От навіщо це все робиться? Це, ну, тобто це навіщо? Що не буде Пригожин воювати тепер в Україні? Чи вони один з одним там почнуть тепер воювати? Чи як це все може бути? Ні, це скоріше продовження ще однієї лінії розколу, яку ми бачили. І наразі кожен намагається знайти для себе виграшний і вигідний шлях поведінки. З іншого боку, російські збройні сили намагаються централізувати весь процес. Вони усвідомлюють, бачили і бачать наслідки того, що є самостійність, така ініціативність з боку чи то різних польових командирів, чи то різних власників приватних військових компаній. Вони хотіли б єдиноначалія, єдиного управління. А звичайно, цього далеко не так хочуть представники приватних військових компаній, до якої я відношу в тому числі кадирівців. Тому, попри те, що вони підписали угоду з Міністерством оборони Російської Федерації, я абсолютно переконаний, що гріш ціна тієї угоди, і про неї вже забули наступного дня після того, як її підписали, тобто сьогодні, і будуть діяти відповідно до того, якими складаються обставини. Я не виключаю, що
ще ми бачитимемо, як окремі представники цих істот будуть повертати зброю проти тих, кого називали ще нещодавно, ще вчора своїми друзями. Ну так, і це я не знаю, чомусь якось воно так видається. Логічно, що воно все до цього і йде, але будемо слідкувати, звичайно, що за розвитком події. Нашим захисникам бажаємо, молимося за них і чекаємо з перемогою. Пане Іване, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. І до наступних зустрічей вам кажу в нашому ефірі. Іван Варченко, експерт з питань нацбезпеки, військовослужбовець Збройних сил України, до нас долучився.